Рік тому інаугурація Геннадія Кернеса супроводжувалась пікетами незгодних з його політикою харків'ян, так само, як і цьогорічний звіт. До речі, звітував мер ще на минулому тижні, за кілька днів до офіційної річниці, на засіданні сесії міськради. От тільки у сесійній залі мало хто наважився критикувати міського голову та його оптимістичний погляд на власну діяльність. В документі не були відображені ані сумнівні тендери, ані лісопаркові вирубки. Навіть відповідальність за провали у сфері ЖКГ розподілена з попередниками. На 15-14 ноября 2011 года за этот период поступило 2 132 592 обращения. То есть объем обращений граждан и обозначение тех проблем, которые есть у жителей Харькова, очень велик. И эти проблемы, я четко понимаю это, что не решались десятилетиями. Десятилетиями. За десятиріччя, в яких Кернес шукає винних за розвал ЖКГ, комунальним господарством міста керували здебільшого його однопартійці – Михайло Добкін, Михайло Пилипчук, Євген Кушнарьов. Вони перебрали естафету у комуністів. Ще 4 роки муніципалітет очолював Володимир Шумілкін. Він винних не шукає і роботу своїх попередників розвалом не називає. Говорить, що сучасний стан ЖКГ в першу чергу пояснюється самою структурою державного господарювання у СРСР. Плюс якість будівництва, коли заради метражу ізольованого житла економили на его якости та инженерных спорудах. Перепад между 23 августа и улицей Атакараеваш, если я не ошибаюсь, метро 18. Я вам хочу сказать, что там нет линевки в принципе. Огромный водосбор и вся вода сверху от 23 августа внутри микрорайона заливалась в подъезды домов на Атакараеваш. Огромное количество родимых пятен лежит в самой концепции строительства и в том, как построено. И, к сожалению, для того, чтобы потом это делать, подтекающие козырьки, промерзающие стены, валящиеся, текущие кровли и так далее. Это все от того, что где-то сэкономили на качестве строительных объектов. Депутат-комуніст Олексій Перепелиця в радянські часи сам працював в системі ЖКГ. Наразі входить до складу міської профільної комісії. Забезпечити людей житлом, говорить він, було першочерговим завданням. Та й система обслуговування цього житла не була поганою. Просто вона була орієнтована на державне управління. Під час зміни соціалістичного ладу на капіталістичний це і призвело до проблем. Создавалась наша житлово-комунальна сфера як елемент серйозної державної політики и централизованного обеспечения. Касался это воды, тепла, газа и так далее. И государство выступало гарантом эффективности работы данного сферы, данной сферы. А если говорить сегодня, кто выступит гарантом, исходя из этой реформы? Оказывается, сам житель. Але це буде можливо, впевнений Перепелиця, якщо рівень життя українців буде європейським. З цим погоджується і Шумілкін. Але на початок його мерства, говорить чоловік, держава поставила Харків у скрутне становище. Дотації, перша стаття фінансування ЖКГ, були зведені на нівець, а тарифи не відповідали дійсності. Їх підвищення екс-керівник міста називає не реформуванням, а вимушеним заходом, який лише дозволив уникнути серйозних комунальних аварій і виплатити заборгованість робочим. Я приймаю повністю кризисний город, в котором как бы бюджета нет. По сути говоря, в котором государство уже уходит от экономического регулирования, переходит на административное, верные отключения, вся эта ерундистика и прочее. Мне же говорили, что хочешь победить на выборах, как бы, ну, скажи, что отменишь тарифы и так далее. Я говорю, ну, хорошо, я сейчас сумел победить на выборах. Я знаю, что я послезавтра буду делать то же самое. І тоді мені всі можуть задати вопрос, ну ти ж сім'я. Опоненти, які на виборах обіцяли знизити тарифи, отримавши перемогу, навпаки, за деякий час почали підвищувати ціни на комунальні послуги прямо таки стаханівськими темпами. Процес триває і досі. Але навіть зовнішні прикраси міста, говорить експерт з ЖКГ Михайло Гаєвський, навряд чи можна назвати реформами. Скоріше, витратою грошей, отриманих з завищених та необґрунтованих тарифів заради іміджу. Що стосується розвалу, то от ці от слід. Слияние, разъединение и все остальное – это не что более, как попытка показать какую-то деятельность при нулевом совершенно результате. Чимало городян також у оцінках діяльності очільників міста не пригадують безхмарних періодів. Виділяють просто, коли з їх точки зору було більш-менш непогано. Ой, даже не помню, при ком. Это только при советской власти было лучше. Больше нет. Как стала самостійна Україна, нічого, ніхто, все заброшено, все.
Не крыша, крыши текут, все ж. Никто ничего не делает. Кушнарев когда был, мне кажется, лучше тогда было. А что лучше? Ну, во всяком случае, подъезды были чистые, вокруг домов было все чисто. И тогда, по-моему, мы деньги за это не платили. Лучше было вот для меня с 92 по 2008 год, пока я жил не на Україні. Комуніст Олексій Перепелиця впевнений, вирішити проблеми ЖКГ можливо лише за умови участі держави. З моєї точки зору, серйозним і ефективним рычагом для того, щоб ЖКХ без всяких формальных реформирований эффективно работало, это серьезное государственное участие. В какой оно будет форме, этого покажет практика. Экономическая, я же говорил, стимулирующая, гарантирующая и так далее. Поэтому я думаю, что любые разговоры о реформе ЖКХ, это сегодня политикам прежде всего дает некий бонус заявлять о том, что ну, есть проблемы, но мы же их реформируем. То есть фактически уйти от прямого ответа на вопрос. Что ожидает харьковчан сегодня, что их ожидает завтра. А если что-то и говорят в этом плане, то это все скрывается за фразой «реформируем». З тим, що без держави не обійтись, в рішенні глобальної проблеми недоремонтів погоджується і Володимир Шумілкін. Але яким чином це можна здійснити в умовах приватизованого житла і, головне, за відсутності в держави вільних грошей, екс-керівник міста навіть не припускає. Говорить, що до того ж реформування ЖКГ повинно включати і зменшення енергоємності, і конкуренцію на ринку послуг. Ми вивміли в прошлое політику і популізм за чужой счет, которые тормозили необходимые реформы и лишь консервировали упадок во многих районах города Харькова. Теперь глава района – это управление с хозяйственником, который наделен сегодня полномочиями и несет персональную ответственность, как перед депутатским корпусом, перед жителями района, в котором он руководит, так и перед харьковским городским головой. Насколько это оказалось эффективным, ответит каждый житель города, если сравнить, что было сделано в его районе за предыдущие 20 лет и сколько за последний год. Але Геннадій Кирнес впевнений, його команда залишила у минулому політику та популізм, які заважали реформуванню ЖКГ. І незабаром не лише він, а й кожен городянин побачить позитивні зміни. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, Володимир Борох, агентство телевізійні новості.